Юні закарпатські спортсмени повернулися із етапу Всеукраїнської дитячої ліги з фехтування на шпагах із комплектом нагород – дві бронзи, срібло та золото. Турнір зібрав у Львові спортсменів 2003 року народження та молодших. Це постійне змагання. В течение года вони проводяться в різних городах, по різним возрастам, з різних категорій. Значить, ребята у нас хорошо виступили, як обычно в этих возрастах ми всі хорошо виступаємо. Главное дождаться того періоду, коли вони вже осознанно будуть розуміти, і сложний вид спорту, коли вони осознанно будуть розуміти, що робити і як себе вести на таких соревнованиях. Для них це ще ігра. Сейчас это борьба тренеров, кто может из ребенка вытащить самое лучшее на этом этапе, мы пока выиграем. Дальше уже будет, конечно, сложнее. Олена Синиця выбрала золото среди девчат. Шпажистка четвертий рік займається фехтуванням і на всеукраїнському рівні це перша медаль найвищого гатунку. Найскладнішим суперником вважає колегу по зброї із Києва, а рецепт успіху – у наполегливих тренуваннях. Були ще в Ужгороді на змаганнях декілька медалей перших і за кордоном. Теж декілька. Ще він є, Софі. Вона перша в рейтингу. І просто якось я її чуть-чуть боюсь. Треба бути наполегливим, працелюбним. І все. Серед дівчат на п'єдесталі була ще одна представниця закарпатської школи – Олександра Лазаренко, якій вдалося вибороти бронзу. Тренером обох фехтувальниць є Анатолій Герей. Дівчина переконана, аби стати успішним спортсменом, треба щодня перемагати. Перш за все, себе. По-перше, наполегливість. Тобто не завжди хочеться приходити на тренування, не завжди хочеться фехтувати. Але треба просто задуматися, якщо зараз не зробиш, потім ще трошки не зробиш, і потім великий буде мінус і нічого не вийде. Ще треба бути кмітливим. Тобто, перераховувати все наперед. Найменшим серед закарпатських призерів є Мирон Дурневич, вихованець Лілії Філ. Він змагався у категорії шпажистів 2007 року народження і молодших. Це четверті змагання у кар'єрі юного фехтувальника і вже срібна нагорода. Я займаюся рік. Це були не перші змагання. Було важко. Найтяжчий – це перед першим місцем. Був бій. Я, на жаль, програв зі счетом 10-8. Йдеш на змагання, коли йдеш, вже проігруєш, і деколи буває таке, що проігруєш, і далі виграєш, тоді найтяжче, як на мене. Ще одну бронзу Всеукраїнської ліги здобув Андрій Кузьма, якого тренують Сергій Горецький та Наталія Калініна. Уже 7 років хлопець фехтує на шпагах. Взаєморозуміння між тренером та спортсменом вважає ключовим в успішних виступах. На досягненому не зупинятиметься, адже мріє про золото Олімпійських ігор. Я не вперше виграю третє місце, але я б хотів краще фехтувати, але в мене не вийшло. Підтримувати свого тренера, і тренер має підтримати свого учня. Завжди, коли його учень фехтує, він має ніколи не здаватися. Я мрію у 2024 році піти на Олімпійські ігри і здобути там золоту медаль. Закарпатські фехтувальники тільки розпочали активний сезон змагань. Наступні старти – міжнародні, які відбудуться в угорському місті Дебрецен.